Насправді слід пам'ятати, в яких умовах був підписаний цей контракт, хто на якому літаку куди літав і що потім казав на камери. Насправді всі ці виправдовування, вони є достатньо кумедними, тому що історія збереглася дуже чітко. І міжнародний суд, тут я не можу не погодитись з паном президентом, що він чітко вказав, що це не внутрішні перекидування образами або заявами внутрішніх українських політиків. Це не внутрішні українські суди визнавали це твердження. Це міжнародний суд, до якого 100% довіра, визнав, що цей контракт був руйнівним для економіки України. Ми розуміємо, що прем'єр-міністр Тимошенко на ті часи, намагаючись маніакально просто отримати владу, була готова здати національні інтереси кожного українця, і створити такі умови, де б кожен українець станом сьогодні майже переплатив би $1000. Але їй було байдуже, бо вона готова була підписати з паном Путіним, своїм хазяїном, будь-які документи, аби вона отримала бажану владу. І намагалась таким чином мати гроші на вибори і отримати владу. На щастя, вона не отримала цю владу і не здала національні інтереси вщент. І дякуючи уряду Яценюка, який перший подав, який був молодець, подав, супер. Суд міжнародний геніально. І захистив державні інтереси. Ми станом геніально. На сьогодні маємо захист саме державних інтересів, а не власних політичних амбіцій. Це перше. Тепер друге. Ми всі повинні розуміти, що в 2014 році ви можете зауважувати будь-яку увагу на точковому висвітленні проблеми, але загальнонаціональна. Ми повинні розуміти, що пані Тимошенко, коли була ситуація з Грузією, єдина, яка не проголосувала і не стала на захист Грузії. Всі політичні позиції, вони зафіксовані в історії України. І яскраво тепер, коли ми, озираючись назад, бачимо, хто і які амбіції ставив вище державних інтересів. І які отримував за це дивіденди, розраховуючись державою Україною на догоду пану Путіну.